В Європарламенті закликали Україну вирішити проблеми АТР і не припиняти мовити на окупований Крим. Єдиний кримсько-татарський мовник має отримувати стабільну фінансову та технічну підтримку від українського уряду. Про це йдеться у доповіді щодо виконання угоди про асоціацію України-ЄС. Європарламентарі висловили занепокоєння з приводу нестачі фінансування в бюджеті на 2021 рік програми переселення і розміщення кримських татар і інших національностей, які були змушені виїхати з окупованих територій. А також закликали забезпечити природні права кримсько-татарського народу, ухвалити тріаду законів про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції України про визнання кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Говориться про необхідність підтримки кримсько-татарського телевізійного каналу АТР. І це є дуже важливим, оскільки цей канал і Євросоюзом приймається як спосіб комунікації між українською державою, українським суспільством з спільнотою, яка знаходиться в умовах російської окупації. Така мобілізація при підтримці міжнародної спільноти, зокрема Європарламенту, це наближує нас до відновлення територіальної цілісності української держави і до відновлення державного суверенітету України над всім Кримським півостровом. У доповіді про виконання угоди про асоціацію України-ЄС євродепутати також жорстко розкритикували Україну за корупцію, що гальмує реформи, відсутність політичної волі забезпечити незалежність судів та боротися з олігархічним впливом. Українській владі нагадали, що рівень політичної, технічної та фінансової підтримки залежатиме від виконання зобов'язань перед ЄС. За доповідь, підготовлену німецьким євродепутатом Міхаелем Галлером, проголосували 526 євродепутатів, 79 були проти, 71 європарламентар утримався. Європарламент висловлює крайнє занепокоєння неприкритими спробами приватних інтересів підірвати досягнення країни в боротьбі з корупцією та загалом у демократичних реформах, зокрема шляхом захоплення політичної влади деякими українськими олігархами, які ослабили орієнтовану на реформи більшість у Верховній Раді. Європейський парламент також засудив порушення прав людини в окупованому Росією Криму та закликав країни ЄС підтримати створення Кримської платформи. Європарламентарі підтвердили підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Наголосили, що ніколи не визнають тимчасову окупацію Криму. В рішенні також йдеться, що обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, причетних до цього порушення міжнародного права, будуть продовжені. В українському МЗС доповідь привітали. Україна вдячна депутатам Європарламенту за засудження дестабілізуючих дій Росії, її військової присутності в Україні, мілітаризації Криму, незаконних дій Росії, спрямованих на захоплення контролю над Керченською протокою, зокрема будівництво мосту без згоди України. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Конгрес українців Канади виступив на захист єдиного кримсько-татарського телеканалу. Він надіслав офіційне звернення до міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексія Резнікова. У Конгресі стурбовані інформацією про можливе скорочення державного фінансування телеканалу, що може призвести до його закриття. У своєму листі вони закликали Мінреінтеграції забезпечити державне фінансування АТР на рівні, який дозволяє продовжити його роботу. Канал АТР – один із небагатьох каналів, які транслюють достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованому Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучено з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації.
5039 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. 124 померли. Це дані моніторингової системи РНБО. Серед лідерів поширення хвороби Івано-Франківська, Вінницька, Закарпатська, Житомирська області та Київ. Загалом від початку пандемії діагноз COVID-19 отримали понад 1 258 000 українців. 24 058 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусу. Тим часом уряд України ухвалив постанову, яка унеможливлює реєстрацію російської вакцини «Спутник V» на території України. Твіттер знову верифікував окупантів в Криму. Вдруге за тиждень соцмережа підтверджує буцімто офіційність російських окупаційних адміністрацій. Цього разу сторінки російського МВС в окупованих Криму та Севастополі. А кілька днів тому Твіттер вже підтвердив сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС закликали американську соцмережу заблокувати акаунти незаконних установ. Бойова втрата на Східному фронті. Український воїн загинув від кулі ворожого снайпера поблизу Горлівки на Донеччині. Це полтавець Олександр Гушко. Він був солдатом в інженерно-саперному взводі, повідомляють в Полтавській обласній адміністрації. Також одного українського бійця поранено неподалік Пісків. Він також дістав кулю снайпера окупантів. Воїну надали допомогу та терміново евакуювали до шпиталю. Медики кажуть, він в задовільному стані. Традиційно окупанти гатили з гранатометів різних систем, а також скинули гранати поблизу Золотого 4. На всі ворожі обстріли українські захисники відповідали вогнем. Біля населеного пункту Золота-4 російсько-окупаційні війська застосували безпілотний літальний апарат та скинули 2 постріли в Бог-17 біля позицій Об'єднаних сил. На прицільні обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники надавали адекватну відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомили представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 11 лютого порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами.